Метис – унікальна собака. Вона не породиста, але й не дворняга. Проте метиси мають деякі безперечні переваги перед своїми породистими родичами. А окремі помісі можуть коштувати навіть дорожче. І дворняги, і метиси є собаками без певної породи. Проте метисами прийнято називати тих тварин, у зовнішності яких простежуються риси одного або й двох породистих батьків. Це помість однієї, двох, трьох різних порід. Якщо за зовнішністю породу встановити проблематично, собаку називають дворнягою. Характер метисів передбачити дуже складно. Якісь риси малюк успадковує від мами, якісь від тата. Але як саме їх поєднання проявиться в майбутньому – невідомо. Помісі з карликовими породами нерідко бувають боязкими і нервовими, або навпаки – задиристими і агресивними. Охоронці або сторожові пси можуть бути дуже складні в дресируванні, погано керовані або занадто вперті. У метисів дуже міцне здоров'я і хороший імунітет. Завдяки поєднанню генів вони не тягнуть за собою спадкові захворювання, характерні для породи батьків. Звичайно, це не означає, що собака не буде хворіти. За метисом, як і за будь-якою іншою живою істотою, потрібно доглядати, правильно годувати і не забувати про профілактику хвороб. Поняття «дизайнерські собаки» вперше з'явилося в 80-х роках. Тоді кінологи вирішили схрестити лабрадора з пуделем, щоб отримати поводиря для людей, які погано бачать. Успіх був неймовірний. Дизайнерські собаки моментально знайшли свій фан-клуб, а їх ціна сягала $2000. А зараз я пропоную поспілкуватися із нашою ранковою гостею. На сьогодні звітала Олена Троян, голова Миколаївської обласної кінологічної організації «Трон». Вітаємо вас! Доброе утро! Сьогодні ми з вами поговоримо про метисів. Із сюжету наші телеглядачі вже могли дізнатися деякі особливості цієї породи собак і взагалі у чому її плюси. Від вас хотілося б дізнатися, чи дійсно не варто засмучувати, що у вашої собаки нечиста порода, нечиста кров? Ну, вони теж собаки. Вот. Что породистая собака, что метис, что просто двор-терьер, как мы их называем, это в любом случае живая душа. Поэтому их хозяева любят не меньше, чем мы своих породистых. И они гораздо преданнее, вот, потому что они пытаются заслужить любовь хозяина, что вот мы особенные. Поэтому я считаю, что нету разницы между метисом, дворнягой, или если мы породистых собак берем с какой-то целью, допустим, там, разведение, охраны, охотничьих каких-то, ну, качеств, то в основном метисов, дворняг берут для души или просто из жалости, вот, что, ну, вот, собака, у собаки плохая судьба. Вот. Вот. Поэтому их делают счастливыми, и они, мне кажется, служат до конца дней своей верой и правдой. Я пропоную познайомитись із нашою гостею. Значить, це Ладушка, це самая старая собака. Її просто віддали, тому що вона була, ну, не нужна. Ну, тепер вона у мене. Вот. Їй вже більше 10 років. Нічого собі. Вона у мене старенька, глухая, сліпая, но любимая. Але улюблена. Да, да. Я хочу поділитися, що у мене також є собачка без породи. Його звуть Арчик, Арчібальд, Арчібальд. І як ми вже знаємо, як знаєте ви, Олена Михайлівна, що він у нас має декілька порід у собі, він так суспанієльчик. Але не дивлячись ні на що, він також улюбленець усієї сім'ї, у нього є свої особливості. Ось, до речі, щодо цих особливостей. Дехто каже, що плюси собаки метиси в тому, що вона поєднує у собі найкращі особливості з різних порід. Абсолютно правильно, абсолютно правильно. Якщо це благородні, кажуть, породи, а не термоядерна смесь, то вони приносят гораздо больше пользы, то есть с метисами, я вот знаю, охотятся гораздо легче, чем с породистыми собаками. То есть породистые собаки, они целенаправленно направлены в какое-то русло, а у нас метисы, получается, они как разносторонние.
Вот. Даже вот, допустим, дворняги, ну, к сожалению, сегодня у нас не пришел гость, ну, там, по обстоятельствам, вот, у него живет обыкновенная дворняга, такая вот она похожа на лисичку, такая вот, и Миша ее любит ничем не меньше, чем своего ротвейлера, причем они очень дружно живут, вот, она помогала ему воспитывать щенков ротвейлера, вот, то есть, и человек этот, он, ну, добрый, что вот я смотрела его фотографии вот природы, понимаете, человек вот просто он душевный такой вот. И мне кажется, люди, которые держат именно вот таких вот дворняг, метисов, вот, мне кажется, они гораздо добрее, чем те, которые держат породистых собак. Вот, ну, мне почему-то так кажется. А щодо характеру собаки, дехто боїться, що вона буде неслухняною через те, що неблагородна? Ви знаєте як, да, є якісь проблеми з собаками, які, вот, особливо дворняги. Метиси, вони більш послушні, ніж дворняги. Ну, я вам хочу сказати, що все еще зависит от хозяина. Если хозяин целенаправленный, добрый, вот, и не спонтанный, то, поверьте мне, животное будет точно так же. Они точно так же дрессируются. Ко мне на дрессировку ходят очень много собак, которые именно вот метисы, дворняги. Да, я говорю, есть свои особенности, потому что дрессируемость передается по наследству, но очень много зависит именно вот от самого хозяина. То есть, если вот он настойчивый, если он целенаправленный, то собака делает то, что хочет хозяин. Ви також сказали, що вони дійсно досить вірні, тому що трошки відчуваю, що десь якийсь є невеличкий недолік. Щоправда, собаки відчувають, що у них немає породи, від цього стають більш покорні. Это да, так оно і є. Вони чувствують, от, ну, не сказати це свою неповноцінність, от, они чоловіку благодарні за те, що він прийняв їх такі, які вони є. Понимаете, вот это самое главное. Вот как нас собаки воспринимают такие, какие мы есть, вот точно так же и живу, ну, мы должны их воспринимать, вот такие они есть. Вот многие берут калеченных собак, я преклоняюсь перед этими людьми, вот. Ну, просто вот, которые подобрали собаку с улицы, потому что вот у нее была плохая судьба. Этим людям надо отдать должное. Дякуємо вам, і я пропоную звернутися до телеглядачів і сказати дійсно, чому варто обирати собаку без породи, у чому її переваги, і, можливо, навіть ви цим змотивуєте людину вибрати собачку з вулиці і тим самим рятувати її життя. Я хочу сказати о том, що якщо ви подобрали собаку з вулиці, то вы уже добрый человек. Это уже говорит о том, что вы хороший человек. Поэтому давайте будем спасать наших братьев меньших. Я думаю, у каждого найдется тарелка для того, чтобы его покормить. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії з вашою трошки літньою подругою, але для дами віку не буває. Да, да, да. Вона дійсно красуня, що доводить факт, що порода – це не головне. Головне – це любов до домашнього улюбленця. Да. И тогда он будет и покорным, и слухняным. Они гораздо вернее, гораздо вот, преданнее, и они отдают всю свою любовь за то, что вы их спасли. Дружба, вона і в Африці дружба. Існує думка, що тварини вміють дружити набагато відданіше, аніж люди. Адже наші брати молодші завжди поводяться відверто та щиро. І якщо не хочуть спілкуватися, то їх не змусиш. Але якщо вони вже вирішили вас ощасливити своєю дружбою, то це буде відверто і по-справжньому. А ми з колегами теж вирішили поділитися кумедними історіями про своїх пухнастих членів родин. Наприклад, моя смугаста котяча мордочка полюбляє спати у кріслі, яке, як він вважає, поставили саме для нього. А кучерявий пес Гарік просто обожнює плавати зі мною у басейні. Іринка Федоровська розказала, що у неї живе справжній пухнастий будильник. Про це можна розповідати годинами, тому що дійсно він дуже особливий. Але він такий мій будильник. Якщо ви хочете прокинутися о 7 ранку, приходьте до мене додому, це буде точно. Рівно о 7 ранку він стукає мені у вікно на підвіконні. Це означає, що треба прокидатися, тому що його біологічні години говорять про те, що варто снідати. Ми з ним розмовляємо. Мій Боніфацій – це мій найліпший друг. Він вислуховує все, що я хочу сказати.
Йому подобається спати поруч зі мною. А ще, до речі, одна така особливість, де б я не була, от звідки б я не прийшла, я маю принести йому кусочок хліба. Якщо ви просто йому так його дасте дома, він йому їсти не буде. А от якщо я його принесу, він його з такою жахністю буде їсти. Тобто у нас така традиція. Приходить додому, призначає мені пальця, що на кусочок хліба. От я чесно кажу, це кожного дня, що де ми там буває. А ось у Віолети Арутюнян виявляється не сувора німецька вівчарка, а такий собі товариський поні, який полюбляє обійматися. Которая любит всех будить. Невероятно любит. В 5 утра у нас будильник срабатывает ежедневно в 5 утра. А еще забавная привычка у него, когда было светлое время суток, то есть лето, мы его кормили после вечера. И неважно, это утро или вечер, иду я всегда, значит, красивая на работу, куды, все, пальто, и собаке захотелось обнять, и обнимают он, как правило, вот так. У нашої Інни Савіцької вдома невеличкий зоопарк. І песик є, і хом'ячок, і співучий кенер. Самая главная его особенность – это наглая рыжая моська. Он никогда не слушает ни меня, ни моего мужа, своего хозяина. У него своеобразный характер, он у нас хозяин в доме. Если он решил, что он спит на диване, он спит на диване. Самая трешовая ситуация – это когда он был маленьким, только появился у нас. Каждые 2 часа ночью он плакал и просил кушать. Я себя почувствовала настоящей мамой. Каждые 2 часа я вставала, гладила ему животик, потому что он плакал. Грела ему молочко, потому что тепленькое ему не подходило, холодное тоже, горячее не то. Должно быть чуть-чуть прохладное. Мы уже потом определились с температурой. И в то же время, когда он радовался и говорил спасибо, он раздирал мне капронки. Вроде бы и скажешь ему, что ты этого не делай, но он все равно лезет своими коготками, он кусает тебя за ноги. Он проявляет так свою любовь, и ему все равно на то, что у хозяйки это были любимые последние капронки перед эфиром. Наш шустрик – это особое существо в нашей квартире. С ним мало кто общается, он живет своей жизнью, он своеобразный, хочет общается с хозяевами, хочет нет, очень радуется гостям. Но каждый вечер, когда зажигается в зале свет, он включает из себя героиню Вия. Такая себе панночка, которая бьет руками по стеклу и просит внимания. Моего Кузю, это канареечка такая золотая, очень любят мои друзья, которые остаются у меня спать. Любят в кавычках. Потому что каждое утро в 6 утра их будет 3 соловья, которые реагируют только на... и засыпают. Ну, на вот этот жест он действует только когда так делает хозяйка или хозяин. А далі для вас приклади дружби, з якої варто брати приклад. Цей маленький слон Тембо через трагічний випадок залишився без матусі. Переживаючи, він відмовився від їжі. Але раптом у його житті з'явився несподіваний друг. Альберт – баранчик, який жив неподалік. Ветеринари познайомили їх. І хоча ці двоє не відразу порозумілися, врешті вони стали нерозлучні. І у Тембо нарешті з'явився апетит. Ця славетна трійця просто вражає своїми дружніми стосунками. Лев Лео, тигр Шерхан та ведмідь Балу. Спостерігаючи за цими велетнями, важко собі уявити, що ось просто так 500-кілограмовий ведмідь та лев і тигр вагою по 175 кілограмів притискаються один до одного, ніжаться, граються та живуть в одному загоні. Слон Бабблз та лабрадор Белла, незважаючи на велику різницю в розмірі, стали справжніми друзями. Бабблза врятували від браконьєрів і привезли до зоопарку, де жила Белла. Після першої зустрічі вони більше не розлучаються, а спостерігати за їх водними іграми – справжнє задоволення.